Україна та Сполучені Штати разом розвалюють Росію. Нині цим реченням нікого не здивуєш. Вашингтон і Київ давно співпрацюють у галузі оборони. Від спільної розробки зброї до планування спецоперацій та обміну розвідданими. А що, якби те ж саме вам сказали, до прикладу, про 1946 рік? Лише уявіть, американські спецслужби передають гроші, обладнання та інструкції українським націоналістам. Формують агентурну мережу з воїнів ОУН та УПА, тренують їх на своїх базах і десантують за залізну завісу, щоб розхитати совок із середини. Це цілком реальна історія співпраці українських партизанів та американських розвідників. І називалася вона «Операція Аеродинаміка». Парашути з агентами, рації, фальшиві документи, друкарні, підпільна преса – це була тиха війна Сполучених Штатів та України проти Радянської імперії, у той час, коли сама українська держава вела війну ще й за свою незалежність. Деталі таємної операції США розсекретили ще у 2016-му, та попри це про неї досі мало хто знає. Хоча аеродинаміка стала частиною великої історії розпаду Радянського Союзу. Як зародилася співпраця ОУН та ЦРУ і чому вона заслуговує на екранізацію не менше, ніж легендарні шпигунські трилери Джона ле Карре? Пояснюємо. З чого почалася співпраця ОУН та ЦРУ? 1945 рік поклав край Другій світовій війні. Союзники перемогли гітлерівську Німеччину та визволили Європу від нацизму. Але чимало європейських країн, зокрема й Україна, опинилися під ярмом комунізму. Німецьку окупаційну владу змінила радянська, а тому для українців боротьба за незалежність продовжилася. Найдужче протистояння розгорталося на заході України, де активно діяло підпілля, Українська повстанська армія та організація українських націоналістів. Радянські окупанти полювали на членів національно-визвольного руху та українських діячів. Щоб урятуватися від репресій, частина провідників та представників інтелігенції емігрували на Захід. Ще за кілька місяців до розгрому Німеччини у березні 1945-го керівники бандерівського крила ОУН зустрілися у Відні зі своїм лідером Степаном Бандерою, щоб обговорити подальшу долю українського визвольного руху, а також знайти нових союзників у боротьбі за незалежність. Адже Німеччина, яку ОУН спершу розглядала як партнера у цій справі, швидко їх розчарувала. Ба більше, стала одним із запеклих ворогів, з яким довелось воювати. Тепер, після повалення Третього рейху, керівництво ОУН передбачало можливий початок Третьої світової між Британією і США з одного боку та Радянським Союзом з іншого. А це, на їхню думку, була хороша нагода нарешті визволити Україну та здобути свободу. Ось як це пояснювали самі оунівці у документі «Як розуміти концепцію власних сил у нашій національно-визвольній боротьбі» 1946 року. В кожній війні проти СССР, отже, ми зацікавлені, бо ми прагнемо розгрому СССР. Так само ми зацікавлені і в Третій світовій війні. Але Третьої світової війни ми цілком не розглядаємо як чинника, який сам собою, і то неодмінно мав би принести нам визволення, або щоб визволення подарувала нам протилежна сторона. Для того, щоб сприятлива нагода не лишалася змарнованою, треба мати розбудовані і приготовані на той час сили. Якраз власні сили, а не зовнішні, будуть рішальні тоді. Чи здобудемо ми власну державу, чи дальше лишимося в неволі на становищі колоніальних рабів. А тому лідери підпілля активно нарощували ці самі сили, аби вирватися з рабства. Зокрема, створили закордонний центр ОУН, який передусім збирав інформацію про підконтрольний їм антирадянський рух і формував агентурну сітку. Союзників шукали не лише українські повстанці. Спецслужби по той бік океану також ретельно виконували домашню роботу. Відносини між Штатами і Радянським Союзом невпинно погіршувалися. А після легендарної промови Вінстона Черчилля у Фултоні 1946-го стало очевидно, СРСР стане для Заходу новою загрозою, а не партнером. A shadow had fallen upon the scenes so lately lighted by the Allied victory. Nobody knows what Soviet Russia and its Communist International Organization intends to do in the immediate future. From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic,
An iron curtain has descended across the continent. Між демократичним світом та комуністичним блоком почалася холодна війна. Водночас Сполучені Штати почали готуватися до війни гарячої, а тому шукали тих, хто б допоміг їм у цій війні проти тоталітаризму. За півроку після знакової промови Черчилля у листопаді 46-го ЦРУ видало документ «Операція Беладонна». Це була свого роду ревізія всіх українських організацій, що діяли у повоєнній Європі. Документ містив біографії їхніх лідерів та оцінку того, наскільки ці рухи можуть бути корисними у зборі розвідувальної інформації для Сполучених Штатів. Серед усіх організацій американські агенти виділили 3 – крило ОУН-Б під проводом Степана Бандери, Українську повстанську армію та Українську головну визвольну раду, або ж УГВР, створену у липні 1944-го. Ці групи були найпрофесійніші і тісно підтримували зв'язки з батьківщиною. УГВР була таким собі підпільним українським урядом, який мав представляти Україну на світовій арені. Ця структура об'єднала ОУН, УПА та інших патріотів, які не входили ні до першої, ні до другої, але також чинили опір нацистам і радянській владі. Головна визвольна рада діяла як координаційний центр українського спротиву, тобто робила все для того, щоб був організований український опір, а не хаотичне підпілля. Провадила партизанську боротьбу, політичну і міжнародну діяльність. УГВР ухвалювала документи, які обґрунтовували, чому Україна має бути незалежною, а також вела перемови з українцями в еміграції та намагалася достукатися до Заходу. Та найголовніше, Рада контролювала мережу партизанських груп в Україні і Польщі. Вони працювали як система раннього попередження та у потрібний час мали б точно сповістити Штати про намір Червоної армії атакувати Захід. Безумовно, така інформація була безцінною для американської розвідки. Якщо на початку ці 40-х ще був шанс, що буде гаряча війна, то вже тоді була холодна війна, і американці, їхня розвідка зрозуміла, що ці ветерани підпільної боротьби всередині Совєтського Союзу можуть їм бути в пригоді. І тоді вони, мабуть, був якийсь час нерозуміння, але згодом і мовні бар'єри, і культурні бар'єри зникли. І вони зрозуміли, що ми хочемо одне й те саме. Понад усе хотіли, звісно, краху Радянської імперії. Українські повстанці мали неймовірно розвинену систему підпілля. Лише на заході України лави УПА нараховували майже 100 тисяч осіб. А вся мережа разом з іншими партизанами, поліцією та адміністрацією Української головної визвольної ради налічувала вдвічі більше – 200 тисяч. Про це йдеться у звіті «Операція Беладонна». І хоча самі американці вважали такі цифри перебільшеними, масштаби місцевого руху опору в Україні вони ігнорувати не могли. До того ж, Українська головна визвольна рада користувалася підтримкою серед українців, насамперед серед молоді. Організація мала власних кур'єрів майже в кожній європейській і навіть деяких азійських країнах, тому особливо цікавила американців. Тож вони почали діяти. Позаштатні агенти ЦРУ в Європі використали зв'язки у Ватикані, щоб вийти на керівників українського підпілля. Перший контакт відбувся у квітні 1946-го у Римі. Американський офіцер розвідки зустрівся з керманичами УГВР – Іваном Гриньохом, Юрієм Лопатницьким та Миколою Лебедем. Іван Гриньох, псевдо Герасим Василенко, греко-католицький священник, доктор богослов'я, дипломат, публіцист, ідеолог ОУН, другий віце-президент УГВР, один із головних комунікаторів із Заходом, з 1950-го керівник закордонного представництва УГВР. Микола Лебедь, псевдо Максим Рубан, Меч, очільник Служби безпеки ОУН-Б, генеральний секретар закордонних справ УГВР, співавтор програмних документів ОУН і УГВР, головний координатор співпраці з ЦРУ, Юрій Лопатинський, псевдо Шугай, підполковник УПА, один із головних координаторів міжнародних зв'язків УПА, зв'язковий у роботі з британськими та американськими спецслужбами. Ось як про цю зустріч згадується в розсекреченому документі ЦРУ. Контакт було встановлено з УГВР із метою отримання розвідувальної інформації, що стосується СРСР та радянських операцій всередині країни та за кордоном.
Від самого початку нам дали зрозуміти, що українці вважають себе не агентами, а партнерами американців, і що їхні низові агенти не повинні знати про американські аспекти їхньої роботи. Натомість агенти КДБ, які здійснювали контррозвідку, писали у своїх звітах, що українські націоналісти передали американському колезі шпигунську інформацію про Західну Україну, яку вони отримали від Романа Шухевича. Того ж 1946-го відбулися контакти між іншими українськими підпільниками та агентами ЦРУ у Парижі та Франкфурті. Американці переконалися, з українськими націоналістами треба працювати. У ГВР визнали найбільш надійною структурою, яку можна було залучити до диверсійної боротьби проти СРСР. А для українських провідників американці були чи не єдиними союзниками, які могли фінансово підтримати визвольний рух та допомогти чинити спротив окупантам як збройно, так і дипломатично. Як то кажуть, ситуація він-він. Так почалася співпраця ЦРУ та ОУН під кодовою назвою «Картель», більш відома як операція «Аеродинаміка». Вона мала дві основні цілі – популяризувати антирадянські настрої в Україні та створити агентурну мережу для збору даних про СРСР. Усе це, звісно, для того, щоб розхитати совок із середини. Агент Лебедь. Хто він і чому ЦРУ йому довіряло? Головним куратором операції «Аеродинаміка» став Микола Лебедь. Американці захоплювалися його майстерністю на посаді керівника Служби безпеки ОУН. Попри те, що цю структуру створили ентузіасти, які ніколи не працювали у розвідці, протягом багатьох років Служба безпеки ОУНівців успішно протистояла потужним німецьким Гестапо і Абверу, радянським НКВД, НГБ і ГРУ, не кажучи вже про спецслужби Польщі, Угорщини та Чехословаччини. Лебедь був надто цінним джерелом для ЦРУ, адже знав радянську систему зсередини, так само, як і структуру підпілля та ментальність українців. А тому, коли Москва дізналася, що Лебедь – головний зв'язковий між українськими партизанами та американськими спецслужбами, його у 1949-му разом із сім'єю переправили до Сполучених Штатів. Микола Лебедь отримав американське громадянство і захист, а також змогу вільно літати до Європи і назад. Натомість Іван Гриньоха залишився у Мюнхені, щоб координувати діяльність агентурної мережі на місці. Як працювала операція «Аеродинаміка»? Першим етапом операції «Аеродинаміка» стало створення агентурної сітки. Американські спецслужби захоплювалися тим, наскільки в Україні добре розвинений підпільний рух та наскільки він добре організований і законспірований. Це десь нагадує реакцію тих самих американців на героїчний опір українців росіянам у 2022-му, який викликав одночасно здивування, захват і захоплення, бо ж нам давали всього 3 дні. Особливо Сполучені Штати тішив високий рівень вишколу в УПА. І той факт, що активний опір радянському режиму неухильно поширювався на схід України. ЦРУ відзначало чудову організованість і дисциплінованість воїнів Української повстанської армії. Завдяки їхній ідейності та відданості справі операція просувалася ефективніше, ніж планувалося. Українські агенти проходили вишкіл у Західній Німеччині у відділі політичної та психологічної служби зовнішньої розвідки армії США. Після цього їх десантували до радянської України, аби підсилювати лави УПА, яка ще давала прикурки червоноармійцям та НКВДистам на просторах між Волинськими лісами і Карпатськими горами. ЦРУ підтримувало українських партизанів фінансово та економічно. Зокрема, передавало упівцям комунікаційне обладнання та, ймовірно, навіть зброю і боєприпаси. Ось що входило до типового набору допомоги від Штатів. Серед іншого, українські партизани отримували вітаміни, медикаменти й аптечки, теплі речі, взуття і польовий одяг. У деяких архівах є згадки й про те, що в пакунках від ЦРУ були ампули з ціаністим калієм чи інші засоби для самогубства, які можна було б використати у разі викриття. Посилки скидали парашутами або передавали кур'єрами. Чи могли українські повстанці тоді уявити, що за 80 років боротьба за нашу свободу усе ще триватиме, а у пакуночках від американських союзників будуть уже не сльозогінні пістолети, а далекобійні ракети «Атакамс», якими їхні нащадки висаджуватимуть у повітря російські нафтобази, аеродроми та військові склади? Десь зараз на горі посміхається Степан Бандера, якого російські окупанти досі шукають в Україні.
Однак диверсійні операції, які хотіли здійснити ЦРУ на території Радянського Союзу, йшли не за планом. Представники КДБ майже відразу виявляли і перехоплювали агентів, яких перекидали в Україну протягом 49-52 років. Частину схиляли на свій бік і перетворювали на подвійних шпигунів, які згодовували американцям неправдиву інформацію. 5 березня 1950 року радянські спецслужби вбили очільника партизанів генерала Романа Шухевича. З його смертю закінчилася найгарячіша фаза спротиву УПА, а партизанський рух хоч і не згас, проте значно послабився. Радянський режим дедалі міцніше утверджувався на захід від України, у Польщі та Чехословаччині. А тому американській розвідці ставало все складніше тримати контакт з агентами на місцях. Відтак, у 1953-му почалася нова фаза операції «Аеродинаміка» – інформаційна війна. Під керівництвом Миколи Лебедя у Нью-Йорку заснували неприбуткову науково-дослідницьку і видавничу асоціацію «Пролог». Її головним завданням було фінансування, підготовка та видавництво книжок, радіопередач і газет, які потім поширювали на терени Радянського Союзу. Офіс «Прологу» відкрили і у Мюнхені. Фактично, видавництво було прикриттям діяльності українських агентів у США та Європі, а ЦРУ фінансувало його через так званих «благодійників». У Штатах об'єднання «Пролог» видавало одноіменний україномовний журнал, який контрабандою доставляли українцям по той бік залізної завіси. «Пролог» був голосом українського національно-визвольного руху та доносив співвітчизникам правду про те, що відбувається в СРСР та світі. У часописі публікували аналітику, історичні дослідження про УПА та ОУН, радянські злочини, зокрема репресії та голодомор, статті про українських дисидентів, поетів і репресованих діячів, до прикладу Івана Дзюби, Валентина Мороза, Василя Симоненка і В'ячеслава Чорновола. У Мюнхені ж видавали журнал «Сучасність». Об'єднання «Пролог» також випускало книги українських та іноземних письменників, заборонених радянською владою. Їх передавали до України через агентів усередині української діаспори, посередників у Чехословаччині та Польщі, дипломатів, туристів-спортсменів та культурних діячів. Окрім цього, українцям по той бік совка переправляли друкарські машинки, папір, шрифти, копіювальні пристрої – усе для того, щоб вони могли розвивати підпільну пресу, так званий «сам видав» на батьківщині. «Пролог» розкидав із повітря листівки на територію Радянського Союзу і транслював радіопрограми з Афін. Лише за 1957-й організація випустила 1200 радіопрограм і поширила 200 тисяч газет. Представники «Прологу» їздили на міжнародні культурні й наукові зустрічі та конференції і вербували тамтешніх учасників, аби ті контрабандою передавали їхні матеріали до України. У середині 50-х у межах операції «Аеродинаміка» ЦРУ також створило таємну радіостанцію «Нова Україна», яка мовила на українське населення Радянського Союзу. Перший етер «Нової України» відбувся 25 вересня 1955-го. Спочатку трансляції тривали 15 хвилин щодня, але згодом їх збільшили до 2 сеансів на день. Українці мали змогу почути правдиві новини і коментарі, які висвітлювали злочини совєтів та розвінчували їхню пропаганду, а також дізнатися нецензуровані факти про власну історію і культуру. Ось які теми, наприклад, висвітлювали в етерах «Нової України» у травні й червні 1958-го. Плівка номер 37. Етер 11-17 травня. По всьому Києву висять українські вуличні та торгові вивіски, але під цими українськими вивісками панує російська влада і російська культура. Суверенна Україна є лише радянським міфом. Плівка номер 40. Етер 18-24 травня. Суверенна Україна не має власної армії. Ніхто не знає, де перебуває Міністерство військових справ СРСР.
Яка державна мова в радянській Україні? Яку мову використовує комуністична партія в Україні? Плівка номер 44. Етер 1-7 червня. Кожен українець знає, які права Москва надає Україні. Якщо українська мова є державною, то чому про це не сказано в Конституції СРСР, як це є в конституціях інших республік? Чому на всіх листах в Україні стоять російські штампи? Чому українські православні та католицькі священники повинні підпорядковуватись патріарху Російської православної церкви? Чому? І з часом ефективність роботи підпільної радіостанції зменшилася, а тому у 60-х роках Радіо Нова Україна згорнули, а кошти перенаправили на інші проєкти, зокрема на підтримку діяльності «Прологу». Керівники українського підпілля провадили боротьбу не лише всередині СРСР, але й виборювали суб'єктність України поза його межами. Вони доносили світові правду про те, що відбувається у Радянському Союзі, про сталінські репресії, голод та арешти інтелігенції, вимагали від країн Заходу та ООН реагувати на порушення прав людини, а ще намагалися встановити дипломатичні зв'язки між НАТО й Україною. Зокрема, Микола Лебедь надіслав меморандум міністрам закордонних справ НАТО, у якому просив відкрити свої посольства в Українській РСР та включити Україну до без'ядерної зони, якщо це питання виникне у переговорах між НАТО і країнами Варшавського блоку. Це мав бути крок до зменшення залежності від Москви та здобуття Україною незалежності в майбутньому. Мета нас як еміграції, а особливо Генерального секретаріату закордонних справ УГВР, є і повинна бути спрямована на те, щоб прагнення до повної суверенності і самостійності нашого народу було визнане світом як законне прагнення. Своєю цілеспрямованою і всебічною працею ми зобов'язані впливати на процеси в Україні, підтримувати законні вимоги народу, виступати від його імені там і тоді, де і коли він сам не може говорити, видавати наукові, публіцистичні, літературні праці та мистецькі твори, які не можуть з'явитися в Україні, шукати друзів і союзників та знешкоджувати ворогів. Як бачимо, курс на євроатлантичну інтеграцію українці декларували ще задовго до Майдану, бо завжди мислили себе як невід'ємну частину європейської сім'ї. Як 70 років тому американські союзники здійснювали вишкіл українського підпілля і заручалися підтримкою ОУН та УПА у боротьбі з росіянами, так і нині союзники НАТО не лише тренують українських військових, а й самі вчаться у них мистецтву війни з Росією. Представники «Прологу» всіляко висловлювали солідарність із поневоленими народами, зокрема надавали гласності репресіям проти кримських татар. Окрім висвітлення цього питання у своїх публікаціях, прологівці також координувалися із журналістами, політиками й академіками, щоб доносити проблему депортації й утисків кримців до відома Організації Об'єднаних Націй, європейських урядів та правозахисних груп. Адже зруйнувати тюрму народів означало визволити усіх, кого вона тримала закутими в кайданах. Як ОУН та ЦРУ вели шпигунські ігри на Олімпіаді 1960 року. Територією протистояння між Совком та американськими спецслужбами ставала не лише культура, але й спортивні майданчики. На Олімпійських іграх у Мельбурні у 1956-му агенти операції «Аеродинаміка» розповсюджували свою літературу серед спортсменів та вболівальників з Радянського Союзу. А на Олімпіаді у Римі в 60-му ЦРУ хотіло переманити українських спортсменів з радянської команди до Сполучених Штатів. За рік до того Микола Лебедь через українського єпископа у Ватикані організував розвідку на місцевості. Священники під прикриттям налагоджували контакти з жителями СРСР. Водночас люди Лебедя контактували з радянськими атлетами, які приїхали на міжнародні легкоатлетичні змагання до Філадельфії. Серед тих, з ким вони зустрічалися, були спортсменка зі штовхання ядра Тамара Прес, стрибун із жердиною Ігор Петренко та легкоатлет Ігор Тер-Ованесян. З усіх них найперспективнішим для планів ЦРУ видався Тер-Ованесян.
який був багаторазовим чемпіоном Європи, а згодом став ще й рекордсменом світу у стрибку в довжину. Американські спецслужби залучили до операції американського спортсмена, спринтера Дейва Сайма, та доручили йому налагодити контакт з українцем. Олімпійці зустрілися у ресторані. Сайм запропонував Тер Ованесяну емігрувати до США і сказав, що план його втечі вже готовий. Але той злякався, що за ним стежить КДБ, і перервав спілкування. Гебісти й справді всіляко намагалися зірвати плани американських спецслужб і всюди відправляли свої наживки, аби їх викрити. Олімпійські ігри перетворилися на гру в хованки. Та попри зусилля КДБ, за 2,5 тижні Олімпіади команді Лебедя вдалося провести понад 150 розмов з радянськими спортсменами, журналістами і туристами. Однак переконати бодай одного з них покинути Радянський Союз не вдалося. Схоже, що все, що ЦРУ змогло зібрати під час цієї операції, була низка домашніх адрес в Україні. Незабаром туди зі США надіслали статті та книжки українською, зокрема «Колгосп тварин» Джорджа Орвела. У 1963-му Ігор Тер Ованесян приїхав на змагання до Нью-Йорка вже у статусі світового рекордсмена. Тоді Дейв Сайм зробив ще одну спробу переконати українського атлета залишитися у Штатах. Однак марно. Тер Ованесян продовжував бити рекорди під червоним прапором, а Дейв Сайм завершив спортивну кар'єру і співпрацю із ЦРУ та став відомим на весь світ хірургом й офтальмологом. Результати операції «Аеродинаміка». Попри те, що операція «Аеродинаміка» не реалізувала всі свої плани, багато агентів були викриті, частина місій провалена, а деякі диверсії так і залишилися на папері, вона все ж стала важливою віхою в історії Холодної війни та одним із найтриваліших прикладів співпраці ЦРУ з рухом опору всередині радянського блоку. Керівники організації Микола Лебедь та Іван Гриньох створили одну з найбільших агентурних мереж радянських українців. Інформація, яку отримували американці від українських націоналістів, була дійсно цінною. Від долі репресованих поетів і ситуації з дисидентськими рухами до розміщення ракет і розташування авіаційних баз на заході України. Зі звітів ЦРУ відомо, що станом на 1970 рік за допомогою своїх каналів комунікації Пролог міг донести необхідну інформацію до 40 мільйонів українців. Американське керівництво на чолі з Джиммі Картером вважало, що співпраця з ОУН приносить великі дивіденди у війні з СРСР. А тому у 1980-х операцію «Аеродинаміка» продовжили під кодовою назвою «QR-динаміка». Натомість діяльність агенції «Пролог» розширили з Нью-Йорка та Мюнхена до Лондона, Парижа і Токіо. Окрім журналів та брошур, по той бік залізної завіси почали провозити аудіокасети, антирадянські листівки, наліпки та футболки. «Пролог» продовжував розвалювати совок із середини. Зокрема, надавав значну фінансову і технічну допомогу демократичному руху. Агенти співпрацювали з українською гельсінською групою та підтримували дисидентів. У 80-х організацію очолив журналіст і публіцист Роман Купчинський, племінник і тезка відомого стрілецького поета і пісняра. Купчинський трансформував «Пролог», почавши співпрацю з Радіо Свобода, ще однією американською ініціативою, яка була голосом свободи для поневолених народів і доносила правду туди, де панувала цензура і пропаганда. Команда «Прологу» і далі вела ідеологічну і культурну боротьбу проти радянського режиму. Вона допомагала об'єднувати дисидентів, правозахисників і міжнародних союзників. Це стало основою для змін, гласності та розпаду СРСР. Однак у середині 80-х у відносинах між Радянським Союзом та США поступово почала скресати крига. Із падінням Берлінського муру у 1989-му впала і залізна завіса, тож операція «Аеродинаміка» втратила свій сенс. У 90-му її офіційно згорнули, а роком пізніше розвалився Радянський Союз, задля падіння якого була створена і над крахом якого працювала майже півстоліття. Головні куратори операції «Аеродинаміка» або ж «Картель» Микола Лебедь та Іван Гриньох таки дожили до цього історичного моменту і на власні очі побачили незалежну Україну. Утім, повернутися додому вони не змогли. На початку 90-х це було все ще ризиковано та й не дозволяло здоров'я. Іван Гриньох помер у Мюнхені у 94-му, а за 4 роки у Пітсбурзі відійшов у вічність і Микола Лебедь.
Останній випуск журналу «Пролог» вийшов у 92-му, а часопис «Сучасність» видавали вже у незалежній Україні аж до 2010-го. Операція «Аеродинаміка» не стала кіношною історією про вибухи і масштабні диверсії в тилу ворога. Багато планів так і залишилися на папері, деякі агенти були викриті, а скинуті з неба парашути перехоплені. Але попри все, вона досягла головного – підтримала український спротив, дала голос підпільникам і вивела правду про СРСР на світло міжнародної арени. Це була тиха війна через ідеї, слово, книги і голос радіо. І саме ця війна, а не вибухівка, стала підґрунтям для майбутнього краху імперії. Радянський Союз не витримав не лише гонки озброєнь, а й правди, яку посіяла операція «Аеродинаміка». Історія «Прологу» без перебільшення одна з найяскравіших і найменш відомих сторінок Холодної війни. За 36 років діяльності ця організація об'єднала сотні людей, які часто навіть не здогадувалися про її зв'язки з ЦРУ, але працювали, часто ризикуючи життям, заради свободи і незалежності України. «Пролог» став одним з найбільших інформаторів американської розвідки. Саме ЦРУ назвало діяльність цієї організації та її одноіменний часопис одним з найуспішніших психологічних проєктів Холодної війни. Доказом цього є й те, що радянські спецслужби не змогли інфільтрувати своїх агентів у структури організації, а тому інформації про неї в совкових архівах доволі мало. Відомо лише те, що гебісти вважали групу Миколи Лебедя найнебезпечнішою, найактивнішою і найгнучкішою в еміграції. Ось як описує «Пролог» інформатор КГБ у США агент Пасічник. Назовні науковий інститут. Насправді, добре організована парамілітарна структура з авторитетними і розумними кадрами, які впливають на Захід. І цю потужну структуру створили ми, українці. Історія співпраці ЦРУ та українських націоналістів – це свідчення того, що боротьба за незалежність України ніколи не згасала. Навіть після втрати державності в окупації, навіть у вигнанні українці не припиняли спротиву. Зі зброєю в руках у лісах, через друковане слово в еміграції, через радіохвилі, до самого серця імперії. Вони стали голосом нації, яку хотіли змусити мовчати. І цей голос почули у Вашингтоні, Лондоні, Оттаві та десятки інших світових міст. Адже українські підпільники співпрацювали не лише з ЦРУ, а й з британською Мі-6 та канадською розвідкою. Феноменально, але без власної держави українці творили геополітику і намагалися впливати на міжнародні процеси. А головне, показали Заходу, що ми не тягар, а стратегічний партнер, з яким потрібно говорити на рівних, і який має що запропонувати своїм союзникам. Це був союз не держав, а цінностей. Свобода проти диктатури, правда проти цензури, Україна й демократичний світ проти комуністичної імперії. Від ОУН до ГУР. Як змінилася співпраця українських та американських спецслужб за 80 років? 80 років по тому Україна знову на передовій боротьби з тим самим злом – Росією. Ми більше не підпілля, не заглушене радіо, не голос з еміграції. Ми – держава, що чинить опір глобальній тиранії на очах в усього світу. Історія зробила коло. У 1950-х ЦРУ співпрацювало з ОУН у межах операції «Аеродинаміка», щоб підірвати радянську імперію зсередини. Але якщо тоді все трималося на парашутах і радіостанціях у валізах, то сьогодні масштаби зовсім інші. Україна надає американським спецслужбам інформацію про Росію на мільярди доларів, а Сполучені Штати допомагають Збройним силам здійснювати успішні операції на полі бою. Завдяки американським розвідданим Україна змогла відстежити і потопити флагман Чорноморського флоту Росії – крейсер «Москва», який здавався недосяжним. Після повномасштабного вторгнення Росії у лютому 22-го офіцерам ЦРУ дозволили залишитися в Україні. Вони допомагали українським розвідникам збирати дані про пересування російських військ. Від початку повномасштабного вторгнення директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс щонайменше з десяток разів таємно приїздив до Києва.
Водночас видання The New York Times за підсумками понад 200 інтерв'ю з нинішніми та колишніми посадовцями в Україні, США та Європі повідомляє, що ЦРУ підтримує в Україні 12 секретних баз уздовж кордону з Росією. Це вже не підпільна підтримка, а офіційний союз, заснований на довірі, досвіді і спільному розумінні. Демократія і свобода не дається назавжди, її треба боронити. Хочеться, щоб наші партнери завжди про це пам'ятали. А ми пам'ятали про те, що Україна має власних героїв тіні, не менш хоробрих і геніальних, ніж легендарні Елі Коен, Мата Харі чи вигадані Джеймс Бонд і Тангант. Просто поки що без кіноекранізацій і романів-бестселерів. Наші розвідники, підпільники, кур'єри, люди, які проникали за залізну завісу, організовували мережі опору і ризикували всім заради свободи. Їхні історії має почути і побачити світ, бо шпигунський жанр заслуговує на українське слово.